За часів Галицько-Волинського князівства на цьому місці був замок. На його валах, після того, як замок зруйнували за часів Австро-Угорщини, планували звести співоче поле. Проте волини витримали і будову згорнули. Косівчанину Василю Боговичу було близько 10 років, коли на замковому городищі під час прибирання випадково розкопали траншею з рештками людей. Каже, що тоді на цьому місці хотіли зробити так званий комсомольський парк. Ми не знали, що тут було опісля, що тут лежать. Уже потім сказали, хто тут є. Ну тут німці, там от яма, одна де та будка. І отут є, німці жидів постріляли. Там винули пару тисяч. Їх, до речі, там тримали, де гімназії, але на території їх просто згонили, набирали певну партію, вигонили по дорозі сюди і тут. То лишилися ці пивниці від замка. Ну і то розчистили люди, поклали дошку через то і гнали там і засипали. На цьому місці, розповідає керівник обласного комунального підприємства «Пам'ять» Василь Тимків, у часи Першої світової війни хоронили в'язнів. Пізніше нацисти знищували та захоронювали тут тіла євреїв з Косова, а НКВД – українських повстанців. Вони, власне, використовували будь-які готові земляні такі, готові якісь черови, чи ями, чи окопи, які лишалися після воєн, і там, власне, заховували. Тому що німці діяли, скажімо, більш педантично. Вони копали досить глибокі ями. Ну, це, напевно, з якихось, напевно, санітарних міркувань вони це робили. І ну, радянська влада на ці речі не зважала. За словами Василя Тимківа, скільки саме на цих валах можуть знайти поховань, поки науковцям сказати важко. Галина Марійчина, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття.